Як забезпечити високоякісний реабілітаційний процес пацієнтам, які перенесли інсульт, черепно-мозкові травми, травми спинного мозку, операції по видаленню пухлин головного та спинного мозку, травми верхніх та нижніх кінцівок та адаптували їх до життя, показали фахівці Вінницького центру нейрореабілітації «Олсвіт». Члени мультидисциплінарної команди «Олсвіт» провели на базі свого центру семінар-тренінг для лікарів та тренерів-реабілітологів, в якому взяли участь як фахівці з міста Вінниці та Вінницької області, а також реабілітологи з Рівного, Ужгорода, Хмельницького, Житомира, Тернополя. Завдяки великому науково-практичному досвіду, який за 12 років існування набули фахівці «Олсвіту», досягнуто високих результатів у реабілітації важких хворих з ураженням центральної та периферичної нервової системи. Адже для відновлення життєдіяльності пацієнтів потрібні не тільки новітні тренажери, устаткування, а й навчені фахівці. Наш заклад займається нейрореабілітацією пацієнтів. Переважна більшість – це пацієнти з після інсультів. Ми можемо одночасно 20 пацієнтів мати в цьому закладі. Більше займаємося після інсультними пацієнтами. Ага. Ось, звичайно, у нас є пацієнти після травм, після операцій, пухлини головного мозку, спинного мозку. Тобто реабілітація, ми надаємо всім, вчимо пацієнта бути самостійним. Центр «Олсвіт» є унікальним та не має аналогів в Україні. Адже висококваліфікована мультидисциплінарна команда у своїй роботі використовує сучасні європейські методики та новітнє спеціалізоване реабілітаційне обладнання. Кожен працівник центру від реабілітолога до медсестри чітко знає, що потрібно робити, аби допомогти пацієнтам. Колектив постійно навчається та впроваджує передові технології нейрореабілітації відповідно до протоколів і стандартів з доведеною ефективністю, які використовують у країнах Європи та світу. У центрі розробили протоколи для медичних сестер із догляду за важкохворими, до яких входить і рання нейрореабілітація. Ми працюємо як мультидисциплінарна команда, тобто це ті спеціалісти, які я перерахував. Також ми можемо розширитися до трансдисциплінарної команди, тобто залучити до нашої допомоги інженерів, сантехніків, слюсарів для того, щоб оглянути, значить, приміщення пацієнта, де він буде перебувати після виписки стаціонару, і адаптувати його до тих умов, тобто зробити поручні у ванні, біля умивальника, біля унітаза, щоб покращити йому вставати та сідати, наприклад, на унітаз, значить, забрати поріги, щоб він міг пересуватися і не цеплятися, значить, враженою кінцівкою за них, адаптувати кухню і кухонне приладдя для приготування їжі та прийняття їжі. Концепція реабілітації «Олсвіт» передбачає повний цикл медичного втручання – від діагностики до виходжування хворого. Адже нейрореабілітація – найбільш довготривалий – 3-12 місяців, в середньому 6 місяців, а в тяжких випадках – і кілька років – процес відновлення порушених або втрачених функцій організму. У відновному лікуванні фахівці центру застосовують спеціалізовані методики – тренажери з біозворотним зв'язком, комп'ютеризовані комплекси механотерапії, портативні системи кінезотерапії. Про все це дізналися учасники під час семінару-тренінгу, який проходив 16 грудня.